Вітаю вас, я автор і ведуча Наталя Поляниця. Запрошую телеглядачів і радіослухачів провести цей вечір під абажуром. Сьогоднішню програму я би хотіла розпочати словами письменника Петра Маліша. Він казав про те, що я знаю, що є енергія атома. Це я приблизно зараз так скажу. Я знаю, що є енергія сонця, я знаю, що є енергія вітру. А ще я достоменно знаю, що є енергія Іова. Вона дана йому від Бога, і вона закодована в його слові. Ми сьогодні будемо говорити про Івана Іова, хоча його немає з нами вже 17 років. Цьогоріч йому виповнилося би 70 років. Це подільський поет, неавангардист. Чим він такий особливий? Чому ми йому присвячуємо цю передачу? Більше того, я вам скажу, що цей рік присвячений пам'яті Івана Іова. І саме він був оголошений Хмельницьким обласним літературним музеєм і також Хмельницькою організацією Національної спілки письменників України. І сьогодні я запросила в студію його друга. Це Богдан Теленько, це письменник, це публіцист, це громадський діяч. І ми будемо говорити і про творчість, ми будемо дещо згадувати. У мене також є свої спогади. Ну, я сподіваюся на такий дійсно теплий вечір під абажуром, присвячений Івану Іову. Добрий вечір, Богдане. Добрий вечір, пані Наталя. Я би хотіла щось сказати одразу. Сказано було... я думаю, не пафосно Петро сказав на конференції про ту енергію поезії Іова, Івана Іова. От, і той зачин, який був, той наголос, який так. Петро зробив на конференції, він багато чого коштує. І десь там відкриває, привідкриває те, про що ми маємо говорити. Ну, ми просто, говорячи про конференцію, ми можемо згадати про те, що дійсно це був рік, і він ще продовжується, Івана Іова. І не тільки конференція була, нещодавно просто вона була присвячена Івану Іову. Це і були і конкурси, це були різні літературні читання і так далі. Мені просто здається, що той, хто хоча б хоч трохи доторкнувся до творчості Івана Іова, він відчує цю енергію, тому що вона дійсно закладена в слові, причому настільки... незвичні ці слова часом. Ми будемо про це говорити. Я спочатку просто хотіла дізнатися у вас, за яких обставин відбулося оте перше знайомство з Іваном Іовим. Це було дійсно знайомство з його поезією, чи це було безпосередньо з ним, чи це якось отак одразу відбулося? Згадайте. Скажемо, що це одразу. Але на конференції дуже чітко прозвучало, крім регалії Іванових поет, письменник, журналіст, отак кома була, і громадський діяч. Ми мало говорили про Івана як громадського діяча, от, як не парадоксально. Але з Іваном ми зійшлися якраз в часи, буремні часи руху. Тобто це саме тоді. 90-ті роки так, чи ще раніше? Це ще раніше. От, ми зійшлися, познайомилися. Це взагалі та не було знайомства. Ми ніби знали цілу вічність одне одного. І так можна сказати про багатьох людей. Там. Ну, я знаю, що начебто Іван не був членом якоїсь політичної не партії. Не він просто в нього був, він дійсно симпатизував якомусь руху безпосередньому. Однозначно, однозначно. Іван не був, він людина позапартійна, але він людина державна. Якщо там вже пафосно говорити. Бо ми кажемо про основні нерви поезії Івана Іова і називаємо два пласти, якими він жив. Україна, людина, чи людина, Україна. Все решта похідне, чи, скажімо, служить, допомагає Іванові. Ну, і власне, біблейні... він і писав, здебільшого, це громадянська лірика в нього. Громадянська. Це, знову ж таки, його пошуки в слові, його інструментарій, який ще треба вивчати і вивчати. І, не, і дуже цікаво, ви помітили, виступав його учень, як він себе називав, відомий поет Сергій Понтюк, який приїхав. І він каже, коли я сьогодні... На конференції. Так, на конференції. Коли я сьогодні зустрічаюся з молодими, які особливо себе пробують в неоавангардизм, шукають нові форми слова там, і так далі. От. Я завжди їм кажу, друзі, перед вами був Іван Іов. І, ні, молодим завжди здається, що перед ними нікого не було. Але, це не тільки в поезії. Але, можливо, занадто звучить так гостро, але, як на мене,
Іван Павлович його поставив таку планку. Дуже високо. От ви сказали, що дійсно його вірші – це Україна, це людина. І я не дарма сказала, що в мене є свої спогади. Я не думала, що мене 20 років, і я знову повернуся до цього матеріалу. Колись була програма у мене також на телеканалі «Поділля Центр» «Понеділок, день як день». І Іван Іов, він був гостем цієї програми, і вона у мене зберіглася, на щастя. І там під час програми він читав вірш «Балада про Україну». І ми зараз її послухаємо, цей вірш, тому що Іван Іов живий, він з нами. Балада про Україну. Вповаєм на старі часи, колись то, і розправляєм плечі, козаки, могили переважують колиски, де на хрести молились і зірки. Уже й на серці пролежні, болежні, то вкмачимо із роду в рід раби. І дожилися, маєм незалежність. А що із неї люденьки робить? Таки з колін звелася Україна. Куди ж її по терніях вело? Без мови засиха, туге коріння. Не Україну маєм, Вавилон. Прислухайтесь, як неспокійно зовні. Побачите, нема для злету крил. То скільки ж можна, щоб духовні дзвони не до молитви звали, до сокир? Хіба у душах обмаль нас любові, хоч милосердя на вітрах згоря? Ми бачимо пролиті ріки крові і сліз пролиті, не стави моря. Земля стражденна із гербом калини, кохання, материнство і жура. Волаєм, ще не вмерла Україна! Але вона іще й не ожила. Волаєм, ще не вмерла Україна, але вона іще не ожила. Я нещодавно переглядала, в мене мурашки по шкірі, тому що це настільки сучасно, це настільки актуально. От якраз, до речі, в назві конференції ви помітили слова «суспільно-політичні візії творчості Івана Іова». Саме суспільно-політичні. Я б, дійсно, як ви кажете, не хотіло б це, щоб ми Івана Іова заганяли там якусь в суспільну складову. Але отой нерв його Україна – людина, людина через Україну, Україна через людину, він основний. Я назвав це, ну, я взагалі творчість Івана Іова називаю кількома словами біблійними. Об'явлення від Івана Іова. Так, є аналогія з Іваном Богословом. До речі, Іван названий в честь того Івана. Івана Богослова. І, бо якраз дні. Сьома дитина та, в родині, так, як пам'ятаю. І якраз дні, коли ми вшановуємо апостола цього. Але об'явлення Івана Іова. Ви вчитайтеся в його збірки, перші. І, скажімо, до тих найостанніх. Ну, при житті в нього було 10 збірок, так, наскільки основних, я пам'ятаю. Вже після життя так, ще 4 з'явилось, так? Основних, так. І, до речі, от я тримаю... От я от хочу там, от, зараз повернутися до от, цієї я, книжки. Я тримаю, як на мене, насправді найпотужніше видання. Видання. Так, де вийшли... А покажіть обгортку нам оцюди на камеру. Це вибрана Івана Іова поезія, скромно написана. Тут є оте улюблене Валентини Юліанівни, дружина. Це дружина фото, його. Фото. Угу. Власне, вона була промоутером і основним... Щоб вийшла ця так. збірка. Вона називається зібране, так? Так, воно вибране, воно вибране. І тут дійсно вдалося зібрати укладачу цієї, ну, цього з різних збірок. І найцікавіше, як на мене, те, що вдалося навіть періодичну систему слів Боже, Івана. Це, до речі, у мене є ця книга, це періодична система слів Івана Іова.
Там, як туди занурюєшся, там точно голова обертом іде для того, щоб розкрити, пізнати, для того, щоб зрозуміти. Зараз от наш глядач та, і слухач зрозуміє, про що йде мова. Саме оцей авангардизм, тобто ну, повністю як скидання усіляких шаблонів та канонів і так далі, особливо прослідковується в його візуальній поезії. Та? Особливо. І можна тут сидіти і годинами розгадувати. До речі, я коли на передачі 20 років тому, в квітні 98-го року, запитувала Івана, кажу, але дуже важко це зрозуміти, ну, це ну, пізнається, важко, читається дуже. Кажу, що робити тоді читачеві, як йому розгадати оце все? А він подумав і сказав, ну, в такому випадку, напевно, читач має дотягуватися до рівня поета. Так, так. Треба віддати належне поліграфістам, вони зробили все, що могли. І зберегли ці. Зберегли автентику візуальну цих віршів, поезії. От. Але я б хотів акровірш, одна із форм, яку дуже любив Іван. Угу. Акровірш – це, тобто, так. Є якась назва, скажімо, та, і так, кожен рядочок так. Починається… От собі, автопортрет. Угу. От тут якраз Іов, Іван Павлович, Іов. От, я б хотів зачитати. Це акровірш він акровірш, собі присвятив? Це він собі присвятив. Так, мені здається, для читачів він буде цікавий. Угу. Але я ще раз скажу, це об'явлення від Івана Іова. І овал обличчя в люстрі книжки, від плювків дозорених калюш, а минуло таємниці нищить не поплюш, святого не поплюш. Півжиття горланить третій півень, а ти досі думаєш, чи жив. Вийшовши на світло із катівень, ледве відірвався від чужих. Ось хвалебно наставляють рани, виливають спів, як солов'ї, викають і спльовують у храмах. Чом же пощадили їх свої? І старий, як світ, старий завіт, відкриває найміцніші брами, від колисок до мовин ці рами. От. Це Іван. Це Іван. Це Іван. Це Іван. У тому всьому, так? У тому всьому. Я от беру ще один акровірш. Кому він присвячений? Ну, він буцім мій, але… А, він але, присвячений вам. Так, він тобто, буцім мій. Богдан акровірш, Таленько. Так, так. Але це не… Даруйте, друзі, це не про… Про ну, мене, це про Івана. Ну, він же був вашим так, другом. Так. І мені здається, що просто я ще не знала і не читала цей вірш, я його не знаю. Мені багато, мені здається, речей просто у вас подібні. І, можливо, того вам здається, що це Іван, це Іван. А він побачив це, тому всьому вас. Всіх. От, бачите, це про нас покоління, всіх. Ви маєте на увазі. Оце якраз об'явлення Івана в чистому вигляді. Ви слухайтесь в ці строфи. Обійти Палестини і Мекину діги, молодьба і молодьба у пустелях, раїнах, і грехи, що красу під косу навкруги, одриваєш і тулиш до неї в країну. Наче совісті в слові не буде й нема, і навмисне усе, й боговидне лиш зовні. Чом закутий кайдани свої обійма, і врага назива воріженьком з безодні. Під собором не в'януть в снігах пелюстки, і тебе страх в містах сніг до сніг не полоха. Ще куплятимуть нас закриваві шовки, але маєм перони ворон і полотна не діймають морози і страшні дрижаки, і на вітрі епохи сніжинки лопаті, глянь, краплинки калини старих держаків, які стануть лопатами поміж лопаток. Тут сумні при вікні затуманена синь, вік жорстокий, як спокій, давно по законам, бо вертає неблудний, верта сучий син, а від нього молитви нема і закону. От. Настільки пророчий, настільки сильний, з біблійним змістом, в даному випадку це акровірш. Форма вибрана надзвичайно складна, але яка забита матриця в цю поезію. Він якось одночасно і бореться, і сповідається, і намагається знайти якісь шляхи. От це поезія Івана Іова. І я варто наголосити, пані Наталію, що я на цьому настоюю. Угу. В Івана нема перехідних віршів. Навіть в ранніх його поезіях. От, скажімо, він читав 20 років назад так. Про Україну. Так. Що? Це, власне, один нерв,
Одне і те саме. Можна сперечатися щодо техніки, щодо того, що Іван пізніше більше попрацював як в неоавангарді, там, в пошуках візій словесних там, і так далі. Бо до його рівня ще ніхто не піднявся в Україні. Нехай дарують поети. Маєте на увазі саме в неоавангардизмі, так? Так, неоавангардизмі. За що його світова спільнота має на увазі літературна... Він же їздив, до речі, в Канаду тоді на так, цей... Так, і запрошували його там, і запрошували працювати. Оце то, що Валентина Юріанівна сказала, це правда. Його в Альберському університеті запрошували на українських студіях працювати. Ну, поет, міг би заробити, міг би. А Іван сказав їй тоді так щиро, і це правда. Він ділився цим, він думав, я би там онімів. А він би онімів. Йому потрібна стихія України була. От. Ну, не знаю, чи онімів би він там, але то не його, йому потрібно просто було Україну. Просто середовище інше, мова інша. А давайте ми зараз теж ще подивимося і послухаємо ще один фрагмент. Цитату таку з передачі «Понеділок, день як день», яка була записана з Іваном Іовим 6 квітня 1998 року. Mm-hmm. Власне, про поезію, як взагалі він почав писати, він говорив про те, що я почав писати ще до того, як знав азбуку, як знав букви. Ну, давайте ми його послухаємо. Поезію я почав займатися відтоді, коли пам'ятаю себе. Я не знаю, я тоді ще не вмів, може, і читати, і писати, але вже якось само собою складалися слова, якісь утворювалися цікаві такі словосполучення. І, безумовно, візуальна поезія тут не має нічого особливого, тому що у людей все-таки є ця можливість сприймати світ візуально, зорово, тобто очима. І ось якраз завдання візуальної поезії донести оцю словесну, вербальну інформацію якраз через світосприйняття. Це не дуже складно. Вам це необхідно? Безумовно, тому що це одна із таких гілочок на великому дереві поезії. Там дуже багато і великих гілок, але це ось така дуже цікава гілочка, яка робить поезію привабливішою, цікавішою. Сьогодні у передачі «Під абажуром» ми згадуємо подільського поета Івана Іова, і у мене в студії його друг Богдан Теленько. І от зараз, коли він дивиться ці епізоди, я не знаю, от що ви відчуваєте, тому що я бачу, як ви дивитеся і усміхаєтеся. Я Івана таким пам'ятаю. Я пам'ятаю Івана різним. Угу. Це, власне, за 3 роки до смерті. От, я пам'ятаю різним і тішуся з того, що я його бачив різним. Ну, можливо, я таку ремарочку зроблю. Ми, ну, традиційно письменників, поетів, які працюють там в наших краях, хоча в Івана є про Поділля дуже багато, а його гімн в нашій області універсальний в періодичній системі слів. От. Але Іван не подільський поет. Це поет вселенського масштабу, без перебільшення. Це явище поза українського масштабу. Якщо оцінювати його поезію, ми хочемо. Але в ньому нутрує український степ. І недаремно Іван себе скіфом називав, і у нього є присвячені тому поезії. І він дуже алегорично і через себе все це сприймав. От. І я недаремно ще раз хочу наголосити про об'явлення Івана. От. Тому що кажемо про унікальний зразок інтелектуальної поезії. Так, елітарної поезії, елітарної, так, безперечно. В якій Україна жила з барокових і давніших часів. То для нас не дивина, то може для інших народів. Ми знаємо, про кого говоримо. От. Дивина. Бо ми туди принесли письмо, поезію і так далі. Я кажу про нашого північного сусіда. Але, до Івана. Так. Але отой високий зразок інтелектуальної поезії, хоча там є лірика, там всі теми є. Те, що ми називаємо ліричний поет. Але Іван – це
інтелектуальний поет, високий інтелектуальний поет, яких дуже мало, яких на пальцях і можна шукати. І для того, щоб зрозуміти ці вірші, щоб їх побачити навіть, так, потрібні зусилля, надзусилля навіть часу. Особливо, що, інтелекту, що стосується його авангардової поезії, не авангардової. Це не кожен здатен впіймати нерв цих віршів. От, але основний пласт поезії, як на мене, зрозумілий для кожної живої душі української. Ви знаєте, я ще пригадую, він розповідав про те, що він закінчив художню школу, так, і говорив про те, що якби я не став поетом, я би був художником. І мені здається, що саме от в візуальній поезії відбулося оце злиття. Так. Тобто він бачить слово в якійсь певній формі. Та? Він бачив візуальне складання якихось віршів, якихось слів, і врешті-решт це відбувається таке зорова поезія, скажімо так. Так, так. Це явище, яке Іван просунув без перебільшення на світовому рівні. Сьогодні його і вивчають, і будуть вивчати, до нього будуть вертатися. Це ми просто, ну, будемо сподіватися, що настане ще час, що не треба буде шукати меценатів, щоб видати, щоб його видати збірки, скажімо, вибране Івана Єова. От. А держава буде тим опікуватися. Справді, якісь фонди, які будуть просувати українське. Бо сьогодні з Іваном Єовим можна йти в будь-яку аудиторію, в будь-яке суспільство. Високоінтелектуальне, де шанують книжку, де шанують поезію, інтелект. Сьогодні з Іваном Євовим. А були у Івана вороги, заздрісники, чи може вони зараз з'являються? От навіть Івана немає вже стільки років. Та все це є. Все бо це письменництво там. Все це було. Все це було, ви розумієте? Іван, як справжній поет, він був самітником, одинаком і в поезії, і в спілкуванні. Письменництво взагалі індивідуальне мистецтво. Йому Бог дав подарунок у вигляді його дружини Валентини Юліанівни. Так. Це Божий дарунок. От. Не кожному поету такого рівня, їх на пальцях, може, одної руки нині можна числити в Україні. От. Маю на увазі в новітній порі. Вона була і залишається з ним. От. Але Іван, безперечно, ну як не мати заздрісників, коли навколо епігонства, графоманство, коли от я підкреслюю, що використовується там Іван, ім'я Івана Єова, не хочу там дуже деталізувати, але, скажімо, називати премією Івана Єова щось незрозуміле, то є питання. Бо премія Івана Єова – це імператив. За визначенням. Це те, що повинно бути, ну, найвищого гатунку. От, а, так, як і його поезія. Безперечно. Це просто той час непростий нинішній. Він, власне, коли він був простий? От, в Україні навіть в часи незалежності. От, коли Іван бив усі дзвони своїм словом, і відлуння його ще досі не достало вуха нашої суспільності, хоч більш вважаєте, актуального. Вважаєте, що він випередив час? Так? Однозначно. Це той поет, який йде попереду, який веде за собою націю. Навіть зараз. Як абсолютно, який дав посили, об'явлення свої, які ще будуть йти і йти. Це далеко не всує, як кажу, ці речі. От. Це сьогодні, як на мене, от нині у нас, в нашій області, я не знаю, що то за збіг зорі, як зійшлися над Хмельниччиною, благословенною нашою, що тут два поети таких. Ви маєте на увазі Павла і Павловича, і так? Павловича. Павла Гірника і Івана Павловича Хоч, Іова. Скажімо, поезії ніби і різнопланові, зовсім інша стилістика і так далі, але могуть і глибина. А було при життю Івана між ними якась така боротьба, конкуренція в гарному розумінні цього слова? Вони йшли, кожен своїм річищем йшов. Це, може, літературознавці, може, могли бачити якісь порівняння, пробувати. Але то по-любому якийсь внутрішній конфлікт. Напевно, того, що і того називають цеху генієм, і того називають генієм. Хоча вони себе так не вважали, я це точно знаю. Але як мені в такій області невеличкій двом таким постатям міститися?
Але вони вмістились, і слава Богу, що нині Павло творить. От, а Івана ми згадуємо і будемо згадувати. Я ще хочу один епізод вам показати. Ну, тоді це був прямий ефір, і не було таких можливостей, щоб в студію телефонували глядачі. Ага. І в одному кабінеті був телефон, і туди надходили дзвінки. Це прямий ефір, вони все бачили. І потім її на листочках приносили, що саме цікавить глядачів. І от одне із таких запитань, воно простеньке, але тим не менш відповідь Івана дуже цікава. Давайте ми це також послухаємо. Телеглядачів зацікавила ваша особа, зокрема Валерій Лісовський запитує, звідки його прізвище, як його коріння, адже його прізвище незвичайне, біблейське. Ви знаєте, я сам нещодавно тільки почав усвідомлювати, що прізвище Іов стає ім'ям уже. Безумовно, є в ньому якась біблейна суть. Значить, на Січі Іови були писарями. І пригадую у видавництві «Молодь», коли мала виходити перша книжка, багатьох якраз ця біблейна суть цього прізвища насторожувала, зокрема і редакторів моєї першої книжки. І вони запропонували замінити прізвище на псевдонім. Ну, я кажу, ну, який брати псевдонім? Ну, візьми мамине прізвище. Кажу, не візьмете. Ну, чому не візьмемо? Як мами прізвище? Та не візьмете, я кажу. Ну, як прізвище? Сокирник. Ні, хай краще буде Іов. Якось так дуже швидко промайнув цей вечір. Ми під абажуром ми згадували про Івана Іова. Наостанок, ви би щось хотіли також сказати, Богдан, будь ласка. Я хочу звернутися, як це, можливо, не парадоксально, не до, звичайно, до загалу нашого там суспільного, але до тих людей, які себе числять меценатами. Шановні друзі, ви знаєте, недарма сказано, що шлях до безсмертя в нас іде, ну, кажемо, двома дорогами. Ну, через дітей, внуків і через ось такі справи. Справа, те, що ти зробив. І через друкарню, зокрема. І це дуже хотілося просто, я не хочу називати там, хто допоміг видати це вибране. Але всі книжки Іова, так чи інакше, Івана були, тобто меценат це... був. Це, якщо ви долучитесь до таких справ, то це буде ваше пам'ятник. Однозначно, це безсмертя. Шановні, та поділіться трошки з своїм народом, суспільством. Полюбіть Україну і таких, як поет Іван Іов, геніальний, до глибини своєї кишені, ви залишитеся в історії цього народу, свого народу. Своєї землі безпосередньо. Ви залишитеся в пам'яті своїх нащадків. Бізнес може пропасти, а це не пропаде ніколи. Богдане, дуже дякую вам за участь у програмі «Під абажуром». Дякую. Дуже дякую, дякую за спогади, за якийсь свій біль, за якісь свої емоції. Вони були справжніми, і це мені дуже-дуже сильно імпонує. Дякую. Дуже дякую. Я дякую. Дякую також нашим глядачам. Просто цю програму мені би хотілося закінчити словами саме Івана Іова з його вірша «Товариство». Да, там є такі рядки, він написав: «Мене вам дав Господь, беріть всього». Це була програма «Під абажуром». До побачення.